сотні медових пряників різних форм та розмірів. У Тернополі запрацювала фабрика Святого Миколая. Напередодні вихідних сюди приходять волонтери, аби допомагати фасувати солодощі. Всі смаколики згодом розвозять до греко-католицьких храмів міста. Там щонеділі охочі можуть придбати пряники, а за виручені кошти згодом планують купити подарунки діткам. Уже 17-й рік поспіль цьогоріч відбувається акція «Миколай про тебе не забуде». Дана акція спрямована для допомоги дітям, потребуючим дітям міста Тернополя. Саме для того, щоб Миколай завітав до найпотребуючих діток міста. Вартість одного пряника коливається від 40 до 70 гривень. Впродовж вихідних продають десятки ящиків смаколиків. Та можна долучитися й іншим способом – самостійно купити для діток іграшки, солодощі та інші складники пакунків Миколая. У зв'язку з карантинними обмеженнями, щоб це були виключно нові запаковані іграшки, щоб менше відбувався контакт, щоб не передавати. Також всі охочі можуть стати помічниками Святого Миколая. Для цього можна написати організаторам на офіційну сторінку у соціальних мережах. До участі в акції запрошують і водіїв, які допомагатимуть напередодні свята розвозити подарунки діткам. Ми мусимо якось заробляти ті кошти, і тому ми реалізовуємо пряники. Пряників в нас кожного тижня приблизно близько 3000. Пряників щотижня реалізовуються по греко-католицьких храмах міста Тернополя. Цьогоріч зусиллями волонтерів акції «Миколай про тебе не забуде» планують зібрати подарунки для понад 1000 діток.